дає пробити Пепе. Лозо, ще один навіс, удар, гол! Кріштіану Роналду! 1-0 Португалія виходить вперед. Все-таки Роналду не втримали. Забиває головою Кріштіану. 1-0 на 82-й хвилині. Прийшов. Подивимося ще раз. Лозо, подача. І Ісаксон, який зробив крок вперед, нібито готовий був піти на перехоплення, останню мить передумав, останню мить, і можливо цього і вистачило. Залишився в напівпозиції Ісаксон, не встиг Ольсон, і Роналдо головою в падінні, ластівкою, падаючи в штрафному майданчику, забиває м'яч у ворота. 1-0. Португальці повели в цьому двобої.